У Кропивницькому дружина загиблого захисника презентувала виставку його графічних робіт. Володимир Чорний відомий як художник-декоратор таких українських фільмів, як «Памфір», «Наші котики», «Залізні метелики». Моя колега Олена Бринза побувала на виставці. Вільний, щедрий, сильний, щирий, багатий душею, багатий серцем. Він навчив мене справлятися з дуже багатьма речами. І таким же він був для друзів. Дружина Володимира Чорного Олена розповідає про свого чоловіка, загиблого торік на фронті сержанта Збройних сил України. У цивільному житті художник-самоучка, відомий український декоратор, унікальний графіст, родом з Кропивницького. Тому саме тут Олена вирішила влаштувати виставку його робіт. Тут про друзів, це називається «Друзі-викрадачі часу». У нього дійсно були енциклопедичні знання в багатьох галузях. І друзі були відповідними. І вони любили збиратись. Він дуже любив це спілкування. Це спілкування, воно не за творчістю і не за роботою, але це про хороше, якісне спілкування. Там такий наче розфокус. Але в одній точці вони збігаються, тобто завжди є точки дотику. Картини, гравюри, світлини, особисті речі, оповідки з фронту. Ця виставка більше, ніж про творчість, каже дружина Олена. Ця виставка про самого Володимира, про його світогляд та внутрішній світ. Це роботи про людські відносини, про те, як вони формуються, як вони зав'язуються. Тут багато метафор, і ми влаштовуємо на виставці такий інтерактив. Там дуже багато метафоричного смислу, і ми пропонуємо на виставці людям своє бачення. На фронт Володимир пішов добровольцем, поставивши на паузу і мистецтво, і роботу. Але найбільшим його захопленням була графіка. Це різні графічні техніки, це офорт, це ліногравюри, кольорові ліногравюри, це лінорити. Майже всі види графіки представлені в нашому музеї на цій виставці. Графіка вважається одним з найскладніших видів мистецтва. У пам'ять про Володимира його родина вирішила започаткувати конкурс дитячого малюнку для дітей з Кропивницького. Автори трьох робіт отримають винагороду. Вова сам художник-самоучка. Все це його здобуток постійної практики, те, що він сам постійно малював. І ми вирішили, що є дуже багато дітей, які хочуть вчитися малювати і дати їм такий хоч маленький поштовх, щоб вони не зневірилися, щоб вони далі йшли і прагнули досягати своєї мрії. Виставка графічних робіт Володимира Чорного буде відкритою впродовж місяця, а далі мандруватиме Україною та за кордоном. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Крунич, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».